Щодня підрозділами управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області здійснюється більше 10 виїздів на гасіння пожеж та займання сухої трави. Під час спалювання сухої трави виникає загроза перекидання вогню на лісові масиви, житлові будинки, що може призвести до непоправних наслідків. Дим, що виділяється при горінні і забруднює атмосферу, завдає великої шкоди здоров'ю мешканцям нашої області. Рятувальники закликають не спалювати суху траву. Бережіть себе та своїх близьких.